Тож, ми з вами починаємо вивчати новий фреймворк. Так, ви вже про нього чули, це WPF. Тож, почнемо зі вступу, коротенько. Що за особливості платформи? Купа реклами. Так, тут якось потрібно збільшити, щоб потім було видно. Так. Технологія WPF – це Windows Presentation Foundation, є частина екосистеми .NET, являє собою підсистему графічних інтерфейсів та для їх побудови. Якщо при створенні традиційних додатків на основі WinForms ви відмальовували елементи за допомогою чого? GDI та User32, то WPF додатки, вони базуються на чому? На DirectX, так? У цьому полягає ключова особливість рендерингу комп'ютерної графіки у WPF. Використовуючи WPF, значна частина роботи по відображенню графіки як простих кнопочок та складних 3D-моделей буде лягати на що? На графічні процеси, процесор на відеокарті. Це також дозволяє скористатися апаратним прискоренням роботи з графікою. Так, це найважливіше, що ви мали дізнатися, майже найважливіше. На чому я ще вашу зосередив увагу, що таке декларативне визначення графічного інтерфейсу? А? Є імперативні способи розробки, там, підходи до розробки програми забезпечення, а є декларативні. Я так розумію, того, щоб писати кожне ім'я, щоб вводити командами, або використовувати об'єктно-орієнтовані якісь класи або підходи до формування інтерфейсу, WPF дозволяє за допомогою певної мови розмітки, які мови розмітки ви знаєте? HTML. XML. Це не мова розміння? HTML, XML, Base. Так, ні, це теж там всякі діаграми ділянуті через HTML. Це просто формат. Ну, тобто HTML — це одна з основних, яка мала бути вам відома. Ще існує XAML, так, і у JavaFX також існує свій формат декларативного способу формування структури інтерфейсу. Тобто це мова, яка схожа на певним чином на HTML, трохи складніша, ніж HTML. Чому? Тому що потрібно вам буде вивчати нові атрибути, нові компоненти, але насправді з деякого свого досвіду я знаю, що у компанії, що займається саме WPF-розробкою, є розподілення або розмежування обов'язків, коли, наприклад, лише розміткою займаються певні розробники, а бізнес-логікою інші. Тобто також ділиться на фронтенд та типу десктоп. Так, належність від дозволу екрану цього розширення, так? Resolution англійською мовою, взаємодія з WinForms, багаті можливості, суперапаратне прискорення. Це все круто. Ось. Схематичну архітектуру WPF можна представити таким чином. Так, це Presentation Framework, DLL. Що таке DLL? Динамічне бібліотека. А третє L? Linking, так? Ось. Є Presentation Core DLL, Windows-based DLL. Це все керовані API. Вони звертаються до некерованих API, рівні інтеграції. Це MillCore та Windows Codex, які безпосередньо працюють вже з DirectX. Так, тут все це пояснюється, потім можете буде у вас час ще швиденько ознайомитись з цим. Тобто, не знаю, хто з вас читає, чи не читає ці матеріали, переглядає. Ну, історію розвитку ми будемо пропускати трошки. Чому? Тому що хочеться поскоріше перейти до першого застосунку на WPF. Так, і можливо я це зроблю. Visual Studio.
Почекаємо, поки воно завантажиться. Так, мені все рівно пропоную засайнінятись. Тому я використаю свій Skype аккаунт. Так. У всіх є аккаунти. В Skype? Так, у Skype. Я не є. Ну, поки ICQ, так. ICQ? Який ICQ? Напрямую. До речі, ми... Я нещодавно розмірковував таку тематику, який можна проєкт зараз розробляти. Як працює база даних? Там вообще очень сложная система с дискретной математикой, кэш-картой. Да, но це ти розглядаєш верхній рівень абстракції. Верхній. Ще на нижньому рівні буду знаходитись. Так, що мені пропонують тут зробити? Ага. Create new project. Так, і шукаємо WPF застосунок. Можна написати на C-Sharp, ну Максим полюбляє Visual Basic. Можна розробляти певні бібліотеки до WPF. Можна якісь кастомні контроли, дуже багато шаблонів проєктів. WPF App. Шаблонів багатько. Ну, оберемо перше. Що ми будемо розробляти? Ну, типу демо. Так, зберігається він оцей UserStamp Source Repos. Поки що нічого. А, ще він у мене. Так, demo app, next. Обираємо .NET Core. Останню версію. Можна 5.0. Ну, оберемо поки що 3. Але знайте, що тут можна обирати. Все дефолт, скажімо так. Поки створюється проєкт, ми дивимося, що ж потрібно зробити для першого WPF застосунку. Трошки інакше був інтерфейс створення проєктів, застарілий. І відразу будемо розглядати. Я ж вже розподілився. Що ви перед собою бачите? Власне, візуалізацію вашого інтерфейсу, який ви створюєте. Сам файл з розміткою. Так, бачите, XAML. Тут трохи. Я не знаю, як мене чути. Так має бути краще. Ось, тобто, якщо мені буде потрібно створювати UI, я його буду кодити ось тут. Ну, можливо, там якісь додаткові швидкі конфігурації. Так. Тож, ми бачимо візуальне представлення нашого інтерфейсу, сама мова розмітки XAML. З чого вона складається? Вона на початку задає нам купу namespace для XML формату, які нам описують багато наших властивостей щодо формату XML, так? Бачимо, з першого там по шостий рядок підключається всілякий namespace. Далі у нас задається тайтл нашого вікна, тобто що там кого буде писатися, та розмір, висота та ширина. Бачимо, що потім у нас використовується grid. Як виглядає чіткий grid? Це сітка, це буде шаблон нашої компоненти, так, це зріб. Далі у правій частині ви можете побачити дерево нашого проєкту. В ньому на даний момент присутні залежності, потім головний application XAML, так, файл та пов'язаний з ним application XAML CS.
Тобто код обробників бізнес-логіки, які будуть стосуватися якихось кнопок та усілякої там взаємодії з базою даних, там, з зовнішніми API, якимись веб-серверами, ви пишете тут. Так, у розмітці, де вона була, main window XAML. Так, є ще тут наш клас. Так, які ж класи я повідкривав? Є головний клас application, є головний клас нашого вікна. Так, ну, найцікавіше просто збілити спочатку, так, наш застосунок. Я просто натиснув на build. І в нас вже з'явилося наше перше вікно. Тут якийсь прикольний інтерфейс. По дефолту доступний. Це для налагодження, що тут go to live visual tree, select element interface, display layout pedometers. Трекати якийсь фокусований елемент, так. Hot, hot reload. Що таке гаряче перезавантаження? А вже бій так кошка є. Так, тобто ви автоматично пишете у самому розмісті щось, давайте, до речі, вона вмикнута, hot reload, да, опція. Тому давайте її затестимо відразу. Тобто я так думаю, що нам потрібно додати якийсь фонд. Чомусь тут, ага, це не фонд, це проміжки якісь додані тут були. Так, ми додаємо до нашого гріда ще додатковий грід а-ля таблицю, що ми отримаємо в кінці, типу калькулятор. Ну, давайте напишемо калькулятор. Як я його буду писати? Я буду копіювати. Так, дивіться, спочатку йде декларація наших рядків. Тобто ми кажемо, що в нашому інтерфейсі має бути 4 рядки. Я просто не знаю, чому тут саме в цьому браузері так відображається код. Але ми додамо обов'язково в нашому гріду, тобто компоненту лейаута, що таке лейаут? Алло. Внешній вид. Алло. Що таке лейаут? Внешній вид. Внешній вид — это... Хто нас там англійський супер класно знає? Это внешний вид. Да? А то, о чем я говорю, лейаут. Это? Настя? Показ выставка еще. Шаблон. Ну, ближе. Фармы ближе. Нет. Я больше бы вам сделать. Я переписнулся на іншу мову. Не на США. Не на Java, і не на React, не на JS. Це компоновка, тобто компонування — це коли ви об'єднуєте компоненти в якусь структуру. Власне, давайте спробуємо тут щось зробити. Тобто, дивіться, спочатку йде назва нашого компоненту, коренева компоновка, потім бекграунд, там улюблений колір Максима, який синамон там колір? Якийсь вроде около фіолетового. Якийсь. Тобто я копіюю цю розмітку. Спочатку в гріді йде. Так, colon definition. Ну, давайте спробуємо. Просто не хочеться копіювати це все разом. Ми подивимося, як у нас буде. Так,
До речі, зверніть увагу, звідки ми маємо копіювати, це window. Window. Тобто до гріда додаємо атрибути. Тобто дивіться, оце тег, так? У тега є, ну, з точки зору XML. Тег – це якийсь текст, який характеризує певний елемент нашого користувацького інтерфейсу і який має атрибут. Ну, будете вивчати фронтенд фреймворк, ви зрозумієте, що там багато можна логічних абстракцій реалізувати за допомогою цих атрибутів. Там вони будуть настільки велике різноманіття маніпуляцій з атрибутами, що поки що ви повинні розуміти, що є назва цього тегу, є атрибути тегу. Вони ще там певним чином відрізняються, наприклад, чого X на початку так ставиться. І зверніть увагу, що клас, що пов'язаний з C-Sharp клас, так, що пов'язаний з нашим вікном, це demo app main window. Ось він. Так, рухаємося далі. Я маю скопіювати ще декларацію, скільки ж у мене буде колонок, скільки рядків. Все нормально. Все нормально. Ну, але ти побачив. Так, зай. О, прикольно. Ні, зайві штуки. Йдеться зараз видаляти. Є, але я настільки динозавр, що мультикурсор це для хіпстерів. Хто використовує мультикурсор, крім Максима? Ну, швидше без мультикурсору, щоб щось зайве не буде. Так, дивіться, що в нас тут виходить. Ми сказали, що в нашому, в нашій таблиці, в нашому гриді будуть, як елементи лейауту, будуть 4 колонки, 4 рядки, 4 колонки. Так? Бачимо, що тут те визначення наших колонок починається, тут він, бачите, закривається. Сам, власне, тег є яким? Однорядковим, так, і використовується термінальний символ слеш більше. Тобто, таким чином можна описувати декларацію. Далі в нас йде текст-блок. Що таке текст-блок? Це блок тексту. Тобто, для того, щоб можна було виводити якусь інформацію. Ну, Олександра, яку інформацію виводять блоки кнопок у калькулятор? Цифри. Ну, судячи з інтерфейсу, да, ви можете побачити. О, тут можна збільшити. Ні, просто ідея запис відео, там воно ж маленьке буде. Так, так, так. От ці цифри взагалі агонь. А як їх прибрати? Яка? Ні, ні, майже наразі як це прибрати. Ну, десь можливо налаштування. Так, да, десь в view. Ну, зараз ми не будемо їх прибирати. Тому що круто використовувати. Да, і вручну навігуватись. Так, скільки тут у нас цифр?
1, 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. Це колоночки. Ух, вийде. От так я буду працювати з мультикурсором. Да. Дивіться, пам'ятаєте, як ви отримуєте доступ до матриці? Так. Або синя таблетка, або червона таблетка. Да? Як тут ви отримуєте доступ? За індексами. За індексами колонки і рядка. Бачите, що тут вказується атрибут, грид, номер колонки. Так? І номер рядка. Відповідно до цього до батона додається його текст і є кнопочка «Очистити». Ну дивіться, у нас була вімкнута опція жаркого перезавантаження. Опа, бачите, я не перезапускав. Прикольно. Тобто це вже готовий застосунок, я можу вам його скинути у Телеграм. Ми бачимо, що тут певна є стилізація кнопки, так? Який це ефект? Наведення, так, на компоненти. Прикольно. Так, ви не бачите, але на початку тут є текст-блок. Ось він, да? Цей. Сюди буде виводитись, як ви зрозуміли, з тюторіала. Так, з нашого інтерфейсу 999. Результат математичних операцій. Тож, просто переносити код не цікаво. Це наш клас головного аплікейшену. MainVinoxAmoCS. Він буде мати наступний код. Що ми тут бачимо? Назва класа, батьківський клас, наслідування, конструктор. У конструкторі ми викликаємо initialize компоненти. Далі в нас будемо його міняти наступним чином. Створюємо зміни. Хто пам'ятає математику? Дискретка вам аналітику синтетичні древа. Зворотній польський запис. Що там у нас іде на цьому? Ну да. Просто щоб ви зрозуміли, це лівий оператор. Це лівий, це правий оператор. Це що? Який знак це операція? Тож. Що нам там було? 22 плюс? Плюс 2. 22, 2 плюс. Що тут буде? Ну, это, наверное, это еще одна операция. Равно. Для якоїсь операції? Да. Потому что на почту сколько не подходит. Це який буде оператор? Правильно. Це буде правий оператор. Це буде операція. Ну, таким чином можна, там, наприклад, мінус 100. Таким чином у нас за допомогою дерева аналітика синтетична для математичних виразів буде описана конструкція виразу математичного, що там. 22 плюс 2 мінус 100. Так, щоб ви розуміли, що таке операми. І навіщо їх тут створюють. Це ми розібрали.
Тому можемо спокійно переносити ці зміни до нашого коду. Де ми маємо це перенести? У наш загальний клас базового вікна. Так, сюди. Чому відображаються символи наших змінних сірим цвітом, кольором? Тому що вони ще не де не використовуються. А некоторі вигенерації. Дивіться, давайте проаналізуємо код, який у нас в тюторіалі. Бо ми вже вивчаємо Solid, Максим. Як ми назвемо наш метод, який буде називатись обробником для всіх наших кнопок у гриді? Хто? Хто, де, що, коли? Ну, тобто, з точки зору Solid, тут все коректно реалізовано? Update write operations метод. Button click. Ну дивіться. Як додати обробник на кнопку? Народ. Ви ж вивчали це саме? Так. Да. Як перемкнутися на відображення нашого вікна, зупинити стрім? Як додати обробник? Cut delete order, view code properties. Ха. Це у нас properties. Де? Default content automation. Ага. Так, хороший вопрос. Але тут можна додати. Обробник. У нас є кнопка. О, бачите, тут event handlers for selected element. Клікаємо сюди, і тут є клік. Так. Хороше питання. О, бачите, я просто клікнув чомусь. Так, давайте знову цю магію виконуємо. Дивіться, я просто дабл-клік роблю, вона автоматично генерується. Ну, якось цікаво це виглядає. Яка в мене тут помилка? Вон батон клік. Як вона дає? Яка основна помилка з точки зору назв функції? Тобто зараз тут, в принципі, інтерфейс калькулятора, там лише кнопка, так? Тобто загубитись, що ж то за кнопка, проблематично. В майбутньому... Це івент, мабуть, все означає, що це якось івент. Ну, тут відразу видно, що це івент, тому що клік. Ну, тут немає проблем. Ось проблема у тому, що ми не розуміємо, що за кнопкою, яку ми клікнемо. Тобто тут потрібно написати any calculator button. Так? Я збережу там батон. Типу такого. Давайте перевіримо, чи доступний обробник став. Ха, знову генерується. Бачите, ми змінили назву, воно не прив'язалося автоматично. Що? Так, потрібно просто скопіювати. Так, тепер воно прив'язалося.
Так, це клік по будь-якій кнопці на нашому калькуляторі. Тобто це вже стає трошки зрозуміліше, бо... Ну, клін клія і дорівня. Що там у нас калькулятор, я забув інтерфейс. Тепер, що з точки зору рефакторингу цього коду ви б запропонував? Тут є коментар. Додаємо обробник для всіх кнопок гридів. Тобто ми маємо додати таким чином наш код. Тут, звісно, якісь баги в редакторі. Private Void. Як би ви назвали цей метод? А що там? Обробник подій всіх кнопок. Attach Handler, наприклад. Під'єднання нашого хендлеру. Зверніть увагу, в мене ці... Ну, лише old school. Що тобі здається, Оля? Any calc button click, так. Дивіться, як працює цей код цієї функції. Бачите, layout root – це зміна, яку ми визначили, тобто, бачите, вона тут ніде не зазначена, але вона зазначена у нашому XAML-коді, ось, на початку, бачите, layout root. Тобто, ми звертаємося до цього базового компоненту, базового елементу компоновки, кажемо, нам потрібно звідти вибрати всі, що всі, так, незручно дуже переключати. Так, всі дітей, типу, всі дочерні компоненти, що розуміється під дочерністю? Все, яке знаходиться в крипті. Внутрі, всередині тегу крит, так? Перша літера C, це типу child, так, дочерні або компонент, не зрозуміло, що мав на увазі цей автор, ну, але перше скорочення. Тип даних у цього компонента буде UI element, так, і потім ми перевіряємо, чи є він кнопкою, і якщо він є кнопкою, то ми виконуємо приведення типів. Слава, що таке приведення типів? Денис. Ростислав. Я Ростислав? Ярослав. Так, тобто в нас є UI element у нас отримується, так? І ми його перетворюємо на кнопку. За допомогою круглих дужок. Так? Тобто, можливо, це UI element, це якийсь інтерфейс. А, до речі, бачите там підказочки. І потім до будь-якого обробника подій, клік, так, ми можемо звернутись як до властивості і за допомогою плюс дорівнює, да, додати, що виконує операція плюс дорівнює. Можна програмно прив'язати обробник подій. Тобто, бачили, як я виконував прив'язку події до цього, до кнопки на початку. Тобто, якщо ви б створювали там якусь кнопку, яка там потрібна певна функціональність, неважливо яка, то можна було додати обробник через інтерфейс властивостей properties, а можна було програмно. Все залежить від задачі. Чому? Тому що додавати вручну скільки 9 або там 9 цифр та ще математичні операції, це типу не трудно. Трошки скажімо, можна так це зробити, але можна і автоматизувати додавання
обробників. Це зрозуміло, у кого є які питання. Тоді в мене є питання до Олександри. Закритий журнал. Хто заповнює журнал на лекції? Про що, яке останнє слово, яке я? Яке не пов'язане з журналом? Щось про функції? Функції обробники. Ну, ти ще слухаєш, виявляється. Тобто, дивіться, ми в нашому коді трошки відрефакторили той код і attach handlers, ну, тут потрібно, тому що множини. Просто викликаємо цю функцію після initialize компонента, тому що вона йде тут за цією логікою. Начебто проблем не має бути. Далі в нас йде обробник, а тут вже починається. Ми повинні спочатку отримати наш текст кнопки, да, щоб визначити що за кнопка була натиснена, так, щоб додати операцію, яка пов'язана або це число, або це, ну, або це оперант, або це число, або назва операції, так? І вона буде додаватись до тексту нашого текст-блоку. Тобто давайте додамо ці два рядки і подивимося, що буде виконуватися. Тобто додаємо їх в обробник. Копіювати зайвий код мега удобно. Але ми бачимо, що у нашої функції обробника є два аргументи. Тобто джерело sender, так, нашої події, так, це якийсь об'єкт, сама кнопка, і є router event. Аргументи, так, події. З цієї події ми визначаємо об'єкт, який ініціював нашу подію. Так, самого об'єкта події. Потім ми з нього, бачите, це і original source, тобто джерело нашої події. Потім це джерело ми приводимо до кнопки. Так, виконуємо приведення типу даних до кнопки, тому що не зрозуміло, що там за тих даних існує. Так? Потім для того, щоб у кнопки отримати, ну, для без давайте, щоб було трошки зрозуміліше, що ж там в дужках понаписувалося. Створимо зміну button, яка буде називатись btn. Так, і потім у button ми викличемо контент. І крапка з кома. Так буде трошки зрозуміліше, тому що не буде цієї вкладеності, вона не буде вам здаватись незрозуміло. Це зрозуміло? Тобто ми отримаємо доступ до кнопки, у нашої кнопки беремо контент, приходимо до стрінга, до тексту та візуалізуємо. Тобто наращуємо, інкрементуємо, додаємо наш рядок до текстового поля. В принципі, якщо запустити, то у нас буде працювати введення даних в калькулятор. Сьогодні? Де там операції, помножити. Тобто це конкатенація рядків. Тобто будь-яка операція clear, бачите, також працює. Що тебе потрібно зробити? Трошки гучніше, щоб в клітку можна було вкладати. Що ні? Та кажи, не бійся. Оля сказав, що клір нормально работает. А, о, бачиш, спасибо, Оля. Щоб клір нормально работает. Але дивіться,
Давайте проаналізуємо код, який тут написано. Далі ми створюємо зміну нашого математичного результату виконання виразу, так? Це типу якесь число, або просто число. Далі ми намагаємося перетворити наш рядок, який ми считали з назви кнопки, так, до числа. І потім, якщо це число, то тоді ми до результату привласнюємо true. Потім ми перевіряємо, чи є то операція. Так, а що за лептоп? А, лептоп. Лівий операнд. Ну, дивіться, тут реалізовується відразу бізнес-логіка введення даних. Так? Можемо просто скопіювати, так, для того, щоб не розбиратись. Але я розбив тут цей if-else, так, на декілька функцій. То бачить, де ми викликаємо update write operation функцію. Так. Розглядати цей приклад бізнес-логіку можна, але не потрібно. Я просто покажу, що так, методи будуть називати з великої букви. Скільки є? Нормально? Ми туди будемо передавати рядок. І далі. Ми створимо цю функцію. Private void, аргумент якого типу Оля? String. І далі фігурні скобки. Ми з вами розбирали, як працює TryButs. Так, прикольно, звісно, код, але пів лекції видаляти фон – це весело. Так, у кого є які пропозиції контролаж? Контролаж. Замініть на пробіл. І от кнопочка на пробіл. Справа, справа, чи ніж? І краще право, щоб було так. Не-не-не, видите, как оно спрашивало? Оно, по-моему, просто как никто не делает. 48. Все нормально. Это на код работает, ребята. Ви бачите помилки, я їх не бачу.
Так. Так, ну, по ідеї, в нас працював Хотрило. Клер не працює. Перезапустимо. Так, один плюс один. Опа. Опа. А, ну так в принципі нормально. Опа, десь баг. Клер. Один, два, п'ять, не знаю, якісь баги з одиничкою. Починаємо дебаг. Починаємо виконувати дебаг. Ну, але працює до рівня. Опа. Ну, це вихід за межі інта, так? Тому що там бачите, яке число в левтоп написано. Я натискаю 1, додається 11, добре, плюс 6, дорівнює. Так, клер так і працює. Так заплановано, просто видалити. Це не видалення, це привласнення текстовому блоку пустоти. Але де баги в нас? В одиничках? Та ні, ну я не можу так. Так, да, дивимось, де в нас баги. Ну, можемо на лекції не дивитись зараз. Чому? Тому що я вам просто його скину. І кожен вже почекає цього жучка. Яка різниця? Яка різниця? Я з тобою буду на синамоні. Синамон – це є? Так. А яка чарчість? Так, дивіться, тут можна ставити точки переривання. Так, дивіться, я поставив точку переривання і натиснув на одиничку. Як ви гадаєте, що в нас знаходиться у нам? Один. Звідки в нас додається 11? Воно записує для функції зовнішній аргумент. Я пояснював вже декілька разів. Може на практиці. Тобто ми звикли, що ми передаємо дані до аргументів, і вони використовуються лише всередині функції. А от каже, що результати аргументу будуть доступні ще ззовні. Типу зовнішній аргумент. Тобто він всередині функції обробляється і туди записується like return. А, ссылки. Так, щось схоже на це. Але дивіться, в нас поки що розпізнавання нашого числа пройшло нормально. Далі рухаємося за покроковими F10. Далі перевіряємо операції, немає. Перевіряємо left operations. String в нас в чому дорівнює? Один. Тобто лівий оперант у нас один, left top у нас поки що, бачите, 0. Після цього F10 left top стає одиничкою. Так? Один. Далі else не спрацьовує. І все, переходимо на кінець функції. Тобто калкулятор Business Logic нас розпізнало одиничку, ми можемо подивитись. Добре. Нормальний дебагер. А потім спрацьовує знову обробник. А, я розібрався, в чому прикол.
чи що? Вони зациклювання його запускають? Ні, чому тут є зациклювання коду? Тому що Іван Сергійович, коли показував... Тобто я спочатку у XAML додавав цей обробник, а потім автоматично для всіх компонентів я додавав ще. А, цікаво, скільки ви шукали цей баг? Ну, в принципі, можливо, і не довго, і нудно, але типу так. Ну, але це баг, який залежить від фактору людини, так? Тому маємо те, що маємо, і видаляємо наш обробник події у нашому накнопочці 1. Тобто тут потрібно його видалити. Зверніть увагу, що якщо я праву кнопку клікну на властивості, то тут бачите, програмні властивості обробника події не відображаються у Олександра де? Де? Properties. Тобто обробники зараз там є, тут вони не візуалізуються. Але тут маємо видалити. Так, я вже загубився трошки. Все, видалили. Запускаємо, і калькулятор в нас працює. Тобто, поздравляю, ви написав... Ну, це дебаг. Чекайте, заново. Тепер точно можна поздравляти вас, ви написали. Ви скопіпастили свій перший калькулятор. Так він буде працювати. Але дивіться. Свою мову програмування написати? А, пам'ятаєте, на початку... Ну, тут є баги, тобто, якщо в нас число виходить за межі цього значення інта, да, помножити, о, до речі, ось ще баг, так? Помножимо на 1. Рівно. Це дане все, що. Тобто, не ідеальний код калькулятора. Так, ну, на практиці можна було б з вас познущатись, тому що мій викладаючий на системному програмуванні змусить нас писати реалізацію тригонометричних функцій в калькуляторі. Ого, тут ми просто 1 плюс 1 помножити на 1, да, а як порахувати косинус програми? Без виклику цих. Системних... Так. Там, пам'ятаєте з першого курсу, що там є якась математичний алгоритм розрахунку цього косинусу. Ну, але вважайте, що ви ніколи не виконали цю задачу. Ну, чого б і ні, Оля, я почув тебе. Ой. Вот пусть она...